Така собі новорічна аварія сталася близько 9-ї вечора на в'їзді у Миколаїв. Тут на околиці міста росте густий хвойний ліс. І перед святами сюди часто навідуються ялинкові браконьєри. Ось там, у Галіцинівському лісі, жінка з двома племінниками незаконно зрубали ялинку та понесли її додому. Перетинаючи проїжджу частину, вони побачили вдалині автомобільні фари, але вирішили, що встигнуть перебігти. Чи то жінка так поспішала додому, чи просто не зорієнтувалася. Але вся група ялинкових злодіїв побігла через дорогу. Ми йшли з лісу, машина була ж заклавшена. Тетя Марина, покійна жінка, сказала, що успіємо перебігти. Ну, ми побігли, між нами було розстояння, отак все, як між ним зараз. Ну, ми успіли, а вона ні. Водій був просто шокований, коли перед його носом із темряви спочатку вискочили діти, а за ними жінка. І просто під колеса. Водій автомобіля Hyundai не зміг уникнути зіткнення з жінкою та допустив неї наїзд. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель людини. Правоохоронці тепер чекають на результати експертиз. За попередніми даними, водій був тверезий і швидкість не перевищував. Але племінники загиблої переконують, машина їхала дуже швидко. Він не міг їхати під 90, щоб пробити радіатор, бампер і розбити стекло. Він їхав десь 120-130. Він її ще метрів 20, не 25, а метрів 15 протягнув. Він не міг на 90 він би увернувся б від аварії, затормозив би. У поліції ж кажуть, водій у будь-якому випадку не міг уникнути фатального удару. Адже пішоходи перебігали дорогу ввечері в нестановленому місці та ще й у темному одязі. Власника машини поки не затримували, але йому все ще світить невесела перспектива 8 років ув'язнення.